Спорт, який не лише робить сильним, а й зміцнює світогляд. Кіокушінкан, каратедо. 15 команд з різних куточків України з'їхалися до Тернополя, щоб позмагатися. У фіналі відкритого всеукраїнського турніру наші спортсмени завоювали 10 золотих медалей і посіли друге загальнокомандне місце. Вони ще зовсім діти, а під час бою змагаються як справжні професіонали. Удар, захист, блок. На татамі і дівчата, і хлопці показують високий клас підготовки, витривалості, техніки і волі до перемоги. Що було найважче в тому бою? Він не було важко, він був легший від мене. Не було дуже важко. Ти переміг? Так. Вітаємо. Що найстрашніше в цьому виду спорту? Програти. Як відбуваються тренування, на що найбільше звертаєш увагу? На голову і пробивання пресу. Свої слабкі місця знаєш? Нема таке. Я добре вмію пробивати живіт, бити в голову там ногою. Чи зразу помічаєш, які слабкі сторони в суперника? Ні, спочатку я його вбиваю, бачу, де він там згинається, а тоді вже б'ю туди. Я займаюся 3 роки і кожна тренування – це для мене як задоволення. У цьому виді спорту найголовніше – це витримка, сила духу. Займаючись улюбленим видом спорту, каратисти стають морально і фізично стійкими особистостями. Спортсмени кажуть, кіокушин кан-карате неодноразово допомагав захищати себе та близьких людей. Чому вибрала цей вид спорту? Щоб маму захистити. Один із найкращих карате, а карате – це дуже спортивний стиль, і він крутий, він дає тобі круті дуже можливості, і ти можеш постояти за себе, коли на тебе нападають. Чи бувало таке, що ти використовував карате в повсякденному житті, десь на вулиці, з друзями в школі? Так. Тренери із цього виду спорту практично усі займаються карате з дитинства, тож прекрасно розуміють підлітків, котрі цілеспрямовано йдуть до перемоги. Найперше – над собою. Найголовніше, насамперед, це, щоб сама дитина цього хотіла. Це дух дитини бойовий, це прагнення ставати кращим, як не тільки в бойовому мистецтві, а й взагалі в житті, що я насамперед вивчаю, як кіокушін кан карате. Відкритий всеукраїнський турнір з кіокушин кан-карате присвячений пам'яті Віталія Кушнірика. Це людина, котра започаткувала велику школу карате на Тернопільщині. Гарна людина, гарний спортсмен. Підробив багато бійців, гарних, добрих. Після нього залишилося багато-багато учнів. І в пам'ять його ми щороку робимо оці змагання, щоб пам'ятали малі діти про те, що був такий вчитель. Наш вид спорту пропагандує також такі людські, більш філософські людські такі поняття, як повага до старших. Тобто це в нас дуже контролюється, тобто етикет. Тобто це все потім переложується у діток, у життя. І, в принципі, найвища нагорода, яку я на даний час почула, це слова батьків, які говорять, що вони задоволені, що діти обирають цей вид спорту. У турнірі з кіокушин кан-карате взяло участь 227 спортсменів. А це свідчить про те, що цей вид спорту в Україні має перспективи.